да. Дайте себе сейф. Що ви хочете? А ви начнете. Ну так, да, я ж читаю часи. Часи. Ну, а стритення, потім прочитаю, коли літургії. Ну, да, немного скажіть, тоже про стритення. Да, скажу потім. Потім, зараз, зараз ми до. Ну, по черзі, як этот самий. Яке? Стримуючі черги, коротше. Братья и сестры, давайте присядемо.